По питанню про дострокове припинення повноважень Кобиляцького міського голови Копита Олександра Олександровича слово надається секретарю міської ради, виконуючому обов'язки голови міської ради Володимиру Жукову. Проект про дострокове припинення повноважень Кобиляцької міської голови Копита Олександра Олександровича від 27 вересня 2022 року. Заслухавши та обговоривши доповідь депутата Кобиляцької міської ради, члена постійної комісії Кобиляцької міської ради, мандатної та з питань депутатської діяльності, етики, регламенту, дотримання прав людини, громадського правопорядку, законності і запобігання корупції Кутіла Василя Анатолійовича, на спільному засіданні постійної комісії встановлено наступне. 25 жовтня 2020 року Кобиляцьким міським головою був обраний Кобилець Олександр Олександрович. За період своєї діяльності Кобилець Олександр Олександрович, перебуваючи на посаді Кобиляцького міського голови, систематично допускав порушення Конституції України, законів України та прав і свобод громадян. Кобилець Олександр Олександрович не забезпечив реалізацію в повному обсязі наданих йому повноважень, оскільки відповідно до частини 5 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні міський голова несе персональну відповідальність за здійснення наданих йому законом повноважень. Відділом поліції номер 2 Полтавського ГУНП у Полтавській області здійснюється досудове розслідування в кримінальному провадженні, внесеному до єдиного реєстру досудового розслідування 10 травня 2018 року за номером 2055 досудовим розслідуванням. Установлено, що з 19 липня до 2 листопада 2017 року Кобилець Олександр Олександрович, обіймаючи посаду Кобиляцького міського голови, будучи службовою особою, діючою умисно, з метою одержання неправомірної вигоди, в вигляді оплати робіт та бюджетні кошти, які не виконані для товариства «Інтера», «Строй», у порушенні вимог пункта 6 частини 1 статті 7, пункта 7 частини 5 статті 22, пункта 3 частини 1 статті 26, статті 49 ВК України, пункта 16 частини 4 статті 42 Закон України про місцеве самоврядування в Україні, статті 1.4.11 Закону України про архітектурну діяльність, статті 9 Закону України про бухгалтерський облік та фінансову звітність, використав своє службове становище, супереч інтересам служби, безпідставно уклавши три договори підряду, номер 130А, 132.1 та 153, на виконання робіт по вулиці Подільській зі згаданим товариством. Володіючи інформацією про реальну кількість об'єми виконаних робіт на об'єктах частини вулиць Подільської від будинку номер 4 до будинку номер 43 у місті Кобиляки, Кобилець Олександр Олександрович підписав і завірив печаткою Кобиляцької міської ради, тим самим видав підготовлені підрядником завідомо неправдиві офіційні документи, акти номер 1 приймання виконаних будівельних робіт форми КБ-2В від 29 серпня 2017 року на суму 179 тисяч 200 гривень, від 19 вересня 2017 року на суму 110 тисяч гривень, від 2 листопада 2017 року на суму 97 тисяч 24 гривень, у яких Кобильцем Олександровичем засвідчено завідомо неправдиві відомості щодо обсягів робіт з капітального ремонту дорожнього покриття вказаної частини вулиць Подільської, які були не виконані в повному обсязі. На підставі спостіжних доручень номер 559 від 29 серпня 2017 року, номер 578 від 19 вересня 2017 року та номер 652 від 2 листопада 2017 року за рахунок Кобиляцької міської ради на рахунок ТОВ «Інтерастрой» безпідставно перераховано грошові кошти зазначених вище сумах за невиконання роботи, внаслідок чого територіальні громади в особі Кобиляцької міської ради Полтавської області спричинено шкоду на загальну суму 386 тисяч 224 гривень, що є тяжкими наслідками. 24 травня 2022 року керівником Полтавської обласної прокуратури повідомлено міському голові Кобильцю Олександру Олександровичу про підозру у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 364, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Ухвалу Київського районного суду міста Полтави від 3.06.2022 року відносно Кобильця Олександра Олександровича обрано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання та покладено обов'язки щодо заборони перетину кордону та заборони спілкування з колом осіб, які визначені прокурором.
Листомир Решетилівської окружної прокуратури Полтавської області номер 56-2572 від 8.06.2022 року процесуальним керівником у кримінальному провадженні 2055 було повідомлено міському голові Копецю Олександру Олександровичу про заборону спілкування зі свідками по справі, у тому числі Мирошниченко Василь Іванович, Голов'янський Павло Сергійович, Татарко Олександра Оля Олександрівна, Шебельник, Людмила Григорівна, Рибалко, Пещенко, Василь Васильович, Деркач, Аліна Олегівна, Дитюк ВС, Гречанин ВВ, Юрком ВВ, Коваленко МВ, Костенко ВС, Бойко ІІ, однак Топелець Олександр Олександрович не виконав ухвалу суду шляху уникнення спілкування з вищеканалічними особами. Також ухвалою Полтавського апеляційного суду від 11 липня 2022 року справа номер 552/1974/22 відсторонено Копельця Олександра Олександровича від посади Копелецького міського голови. За час дії заходу забезпечення у вигляді відсторонення від посади міського голови Копелець Олександр Олександрович неодноразово порушував ухвалу Полтавського апеляційного суду від 11 липня 2022 року, а саме 18.07.2022 року та 21.07.2022 року перебував на своєму робочому місці в кабінеті міського голови разом з частиною вище перелічених осіб, що було зафіксовано працівниками поліції 4 рази. Ухвалою Кобиляцького районного суду від 2 вересня 2022 року справа номер 532/1305/22 повторно відсторонено Кобильця Олександра Олександровича від посади Кобиляцького міського голови на 2 місяці, а саме до 2 листопада 2022 року, після надходження обвинувального акту відносно його до суду. Таким чином, на сьогодні Кобильця Олександр Олександрович має процесуальний статус обвинуваченого. Отже, судовий розгляд відносно Кобильця Олександра Олександровича, який має процесуальний статус обвинуваченого в кримінальному провадженні 2055, врахуванням застосованих до нього запобіжних та забезпечуваних заходів, унеможливлює виконання ним повноважень міського голови в повному обсязі. Крім того, відносно Копельця Олександра Олександровича скеровано обвинувальний акт до суду щодо вчинення Копельцем Олександром Олександровичем саме службового злочину, тому подальше перебування на посаді міського голови підриває авторитет органу місцевого самоврядування в цілому та провокує недовіру серед виборців як до його діяльності, так і діяльності високого депутатського корпусу, адже міський голова підзвітний та підконтрольний раді. 29 жовтня 2021 року рішенням 13-ї сесії Кобиляцької міської ради 8-го скликання від номер 20 на території Кобиляцької міської ради створено 5 старостинських округів. Канавський старостинський округ, центром село Канави, що складається з сіл Водолаївка, Самарщина, Іванівка, Сухинівка, Павлівка, Ливаневська, Бородщина, Миколаївка. Вишховатський старостинський округ, центром Вишховатка, що складається з сіл Лисенки, Панська, Гармарівка, Лівобережна, Сухілка, Васильівка, Литвини, Проскури, Мартинівка, Бринзи, Сіннес, Деменки, Дашківка, Шевченки, Григорівка, Твердохліби, Ревущина. Придніпрянський старостинський округ, центром села Передніпріянське, що складається села Орлик. Світлогірський старостинський округ, центром село Світлогірське, що складається сіл Посадиківка, Брачківка, Кишеньки. Черногорівський старостинський округ, центром село Шенгори, що складається сіл Коваленківська, Вийбли, Правобережна Сухілка, Поводи, Прощуряди, Лучки, Морози, Озера. Статтею 54.1 Закону України про місцеве самоврядування України передбачено, що забезпечує роботу старостинських округах посадова особа староста. Кандидатура староста вноситься на громадське обговорення, громадські слухання, збори громадян, інші форми консультацій з громадським головою та вважається погодженою з жителями відповідного старостинського округу, якщо в результаті громадського обговорення, громадських слухань, зборів громадян, інші форми консультацій з громадськістю отримала підтримку у старостинському округі. Кількістю жителів до 1500 більше 20% голосів жителів відповідальних, кількістю жителів відповідного старостинського округу, які є громадянами України і мають право голосу на вибор. Кількістю жителів від 1500 до 10 тисяч більше 17% голосів. Кількістю жителів від 10 тисяч до 20 тисяч більше 14% голосів. Кількістю жителів від 20 тисяч до 30 тисяч більше 10% голосів. Кількістю жителів більше 30 тисяч більше 7% голосів жителів загальної кількості жителів відповідного старостинського округу, які є громадянами України і мають право голосу на вибори.
Порядок проведення громадського обговорення, громадських слухань, зборів громадян, інших форм консультації з громадськістю, кандидатури старости затверджують сільським, селищним, міською радою. Рішенням Кобилянської міської ради від 29.10.2021 року номер 21 затверджено порядок проведення громадського обговорення кандидатури старости в Старостинському окрузі Кобилянської міської ради Полтавської області та положення про старосту Старостинського округу Кобилянської міської ради Полтавської області. Відповідно до пункту 3.1 порядку проведення громадського обговорення кандидатури старости в Старостинському окрузі Кобилянської міської ради Полтавської області громадське обговорення проводиться у два етапи. Перший етап – визначення в Старостинському окрузі рівня підтримки запропонованої кандидатури старости. Опитування жителів відповідного Старостинського округу проводиться у формі заповнення підписних листів на підтримку кандидатури старости. Другий етап – громадські слухання щодо підтримки запропонованої кандидатури старости. Громадські слухання проводяться протягом 2 тижнів після завершення. Під час проведення громадських слухань заслуховується кандидат на посаду старости. Присутні можуть виступити та ставити запитання кандидату. Відповідно до пункту 41 порядку проведення громадського обговорення кандидатури старости Старостинського окрузі Кобилянської міської ради Полтавської області кандидатура старости вважається погодженою жителями відповідного Старостинського округу, якщо в результаті громадського обговорення отримала таку підтримку в Старостинському окрузі. З кількістю жителів 2500, більше 29% голосів жителів і загальної кількості жителів відповідного Старостинського округу, які є громадянами України і мають право голосу на виборах. Кількістю жителів 2500 до 10 тисяч більше 17% голосів. Оприлюднення підсумків громадського обговорення здійснюється шляхом опублікування на офіційному веб-сайті виконавчого комітету Кобилянської міської ради протоколу та газеті «Наша громада». Пунктом 5.3 порядку проведення громадського обговорення кандидатури старости Старостинського окрузі Кобилянської міської ради Полтавської області передбачено, що за результатами громадського обговорення міський голова вносить на розгляд міської ради проект рішення щодо затвердження старости у відповідному Старостинському окрузі. Кандидатура старости відповідно до Старостинського округу після проведення громадського обговорення повинна отримати підтримку Кобилянської міської ради. Розпорядження міського голови від 1.02.2022 року номер 10 було оголошено прийом заяв на кандидатури старост Старостинських округів Кобилянської міської ради та утворено організаційний комітет з проведення громадських обговорень кандидатур старост. Розпорядження міського голови від 14.02.2022 року номер 18 оголошено про проведення громадського обговорення кандидатур старост та передбачено проведення другого етапу громадських слухань 26 лютого 2022 року по Гуськовацькому та Придніпрянському старостинських округах, 27 лютого 2022 року по Світогірському та Синьогірському старостинських округах. Місце проведення слухань колишніх приміщення сільських рад. Пунктом 9 вищезгадане розпорядження зобов'язано організаційний комітет після проведення підрахунків та проведення громадських слухань подати міському голові узагальнені протоколи про результати громадського обговорення. Другий етап, який передбачений порядком проведення громадського обговорення, кандидатури старости Старостинського окрузі Кобилянської міської ради Полтавської області, який зазначено в розпорядженні міського голови від 14.02.2022 року номер 18, а саме громадські слухання не були проведені взагалі. Таким чином, порядок проведення громадського обговорення кандидатури старости Старостинського окрузі Кобилянської міської ради Полтавської області громадського обговорення в цілому порушений. Крім цього, не дотримана норма статті 54.1 Закону України про місцеве самоврядування України. Статті 54.1 Закону України про місцеве самоврядування України встановлено, що староста затверджується міською радою на строк її повноважень за пропозицією відповідного міського голови, що вноситься за результатами громадського обговорення, громадських слухань, зборів громадян, інших форм консультацій проведеного у межах відповідного Старостинського округу. Але Кобилянський міський голова розпорядження 1.03.2022 року номер 33 призначив старосту Чорногорівського Старостинського округу Кам'янську, старосту Верховацького Старостинського округу Скляренка, старостою Світогірського Старостинського округу Ходос, старостою Придніпрянського Старостинського округу Лебедєва. Розпорядження від 4.03.2022 року номер 38 міський голова призначив старосту Канавського Старостинського округу Прихідько. Ці особи працюють в апараті виконавчого комітету Кобилянської міської ради та отримують заробітну плату з місцевого бюджету з врахуванням усіх гарантованих виплат. Таким чином, Кобилянський міський голова Олександрович супереч статті 54.1 Закон України про місцеве самоврядування в Україні, порушуючи вище вказаний порядок громадського обговорення, затверджене рішенням сесії Кобилянської міської ради від 29.10.2021 року номер 21
перебравши на себе повноваження сесії міської ради, перевищуючи власні повноваження одноосібно призначив старост у Старостинській округі. Указом президента України Зеленського номер 64/2022 від 24.02.2022 року введено воєнний стан в Україні, який продовжено до 23 серпня 2022 року. Відповідно до частини 2 статті 8 та 9 Закону України про правовий режим воєнного стану, органи місцевого самоврядування і далі здійснюють повноваження, надані їм Конституцією України, цим та іншими законами України. Військове командування, Рада міністерств, внутрішніх справ України, іншими органами виконавчої влади, органи місцевого самоврядування має забезпечити передбачені Законом України про правовий режим воєнного стану заходи повноваження, необхідні для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави. Відповідно до статті 1 Закону України про правовий режим воєнного стану, воєнний стан – це особливий правовий режим, що вводиться в Україні або в окремих її місцевостях у разі збройної агресії чи загрози нападу небезпеки державній незалежності України, її територіальній цілісності та передбачає надання відповідним органам державної влади, військовому командуванню, військовим адміністраціям та органам місцевого самоврядування повноважень, необхідних для відвернення загрози відсічі збройних і агресій та забезпечення національної безпеки, усунення загрози небезпеки державної незалежності України, її територіальній цілісності, а також тимчасове зумовлене загрозою обмеження конституційних прав і свобод людини і громадянина та прав і законних інтересів юридичних осіб із зазначенням строку дії цих обмежень. Відповідно до статті 17 Закону України про правовий режим воєнного стану, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, громадські об'єднання, а також громадяни зобов'язані сприяти діяльності військового командування та військових адміністрацій у запровадженні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану на відповідній території. Відповідно до статті 1 Закону України про основи національного спротиву, підготовка громадян України національного спротиву у купці запитів, які здійснюються державними органами місцевого самоврядування з метою формування патріотичної свідомості та стійкої мотивації, набуття ними знань та практичних вмінь, необхідно для захисту України. Цивільна складова територіальної оборони включає державні органи місцевого самоврядування, які залучаються до територіальної оборони. З метою своєчасного реагування та вжиття необхідних заходів для оборони території та захисту населення на визначеній місцевості до моменту розгортання в межах такої території угрупувань військ сил або угрупувань об'єднаних сил, призначених для ведення воєнних бойових дій, звідсічі збройної агресії проти України під час дій воєнного стану передбачено утворення добровольчих формувань. Відповідно до пункту 8, положення про добровольчі формування територіальних громад затверджено постановою Кабінету міністрів України 9 грудня 2021 року номер 1449. Саме територіальні громади ініціюють утворення добровольчих формувань для виконання завдань територіальної оборони у своїх межах. З початку дії воєнного стану боротьба в країні з ворогом триває понад 5 місяців. Але на території Кобилянської міської ради на чолі з міським головою Кобильцем не було ініційовано утворення добровольчих формувань міста Кобиляки та інших населених підвідомчих пунктів, що у свою чергу створило загрозу національним інтересам та державності в цілому, що полягає у незабезпеченні захисту місцевого населення на визначеній території та відсутності сприяння у боротьбі з диверсійно-розвідувальними силами. Як наслідки Полтавської обласної військової адміністрації прийнято рішення від 9.07.2022 року номер 20, яким зобов'язано Кобиляцького міського голову Кобильця Олександра Олександровича утворити на території Кобиляцької територіальної громади добровільче формування у термін 12.08.2022 року, що свідчить про неналежне виконання свого обов'язку перед громадою міським головою Кобильцем Олександровичем. Саме його бездіяльність під час дії війни в Україні призвела до загрози життя цивільного населення на території міста, а бездіяльність Кобильця Олександровича, сказано питання, ускладнила роботу Збройних сил України в частині боротьби з диверсійно-розвідувальними групами ворога. Кобилець Олександр Олександрович, як посадова особа органу місцевого самоврядування, не сприяв у вирішенні таких нагальних проблем. Тому на сьогодні утворення добровольчих формувань території Кобилянської міської ради проводиться в особовому порядку за вказівки Полтавської обласної військової адміністрації, що в черговий раз підриває довіру всього населення до роботи Кобилянської міської ради. Тому
що добровольчі формування в сусідніх громадах були створені ще на початку дії воєнного стану. Також Полтавської обласної військової адміністрації ініційовано вивчення питання щодо створення Кобилянської військової адміністрації. Згідно частини 2 статті 3 Закону України про військово-цивільні адміністрації, військово-цивільні адміністрації населених пунктів утворюються на території територіальних громад, сільських, селищних, міських рад, яких виконавчі органи не здійснюють покладені на них Конституцією та законами України повноваження. У тому числі, внаслідок фактичного саморозпуску або самоусунення від виконання своїх повноважень або їх фактичного невиконання, ці факти вкотре підтверджують всьому депутатському корпусу про невиконання міським головою Кобильцем Олександром Олександровичем наданих йому повноважень та про необхідність змінювати ситуацію, яка склалася у Кобилянській міській раді. За період своєї діяльності міський голова Кобилець Олександр Олександрович також неодноразово допускав порушення прав громадян, що полягали у бездіяльності Кобилянської міської ради, що підтверджується рішеннями суддів, які набрали законної сили. Так, рішенням Зазачинського районного суду Полтавської області від 20 червня 2022 року справа номер 532/2143/21 визнано бездіяльність Кобилянської міської ради, що полягає незабезпечення належного фінансування витрат, пов'язаних із відпуском лікарських засобів на пільгових умовах Андрейку, як особі з інвалідністю другої групи. Та стягнуто з виконавчого комітету Кобилянської міської ради на користь Андрейко матеріальну шкоду у сумі 2241 гривень 50 копійок та моральну шкоду у сумі 3 тисячі гривень. Рішення Позичинського районного суду Полтавської області справа номер 532/2011/21 від 19 травня 2022 року визнано бездіяльність Кобилянської міської ради, що полягала у незабезпеченні належного фінансування витрат, пов'язаних із відпуском лікарських засобів на пільгових умовах Андрій, як особі з інвалідністю другої групи та стягнуто з виконавчого комітету Кобилянської міської ради на користь Андрійка матеріальну шкоду у сумі 1136 гривень та моральну шкоду у сумі 3 тисячі гривень. Рішенням Козичинського районного суду Полтавської області справа номер 532/1115/21 від 3 листопада 2022 року визнано бездіяльність Кобилянської міської ради, що полягала на забезпеченні неналежного фінансування витрат, пов'язаних з відпуском лікарських засобів на пільгових умовах Андрейку, як особі з інвалідністю другої групи, та стягнуто з виконавчого комітету Кобилянської міської ради на користь Андрейку матеріальну шкоду у сумі 3906 гривень 97 копійок та моральну шкоду у сумі 3 тисячі гривень. Перелічених рішення суду дійшов до висновку, що за наявності належного фінансування КНП «Центр КМСД» з боку Кобилянської міської ради особи з інвалідністю другої групи, до яких належить її позивач, були забезпечені можливістю отримувати рецепти на придбання лікарських засобів з знижкою 50%, як це передбачено постановою Кабінету міністрів України про впорядкування безоплатного та цивільного відпуску лікарських засобів за рецептами лікарів у разі амбулаторного лікування окремих груп населення та за певними категоріями захворювань 18 серпня 1998 року номер 1303. Та навіть після визнання бездіяльності Кобилянської міської ради, що полягала в недофінансуванні центру ПМСД для забезпечення пільговими ліками осіб з інвалідністю, міським головою не було ініційовано на сесії ради розгляд питання про внесення змін до бюджету чи питання виділення додаткових коштів для забезпечення прав громадян. Також Кобилянським міським головою Кобильцем Олександром Олександровичем вносилися незаконні та протиправні одноосібні рішення. Так, розпорядження міського голови від 10.01.2022 року номер 1 на Коломієць Любова Ганасівна, яка як головного лікаря комунального некомерційного підприємства Кобилянський центр первинної медико-санітарної допомоги Кобилянської міської ради на підставі акту службового розслідування від 28.12.2021 року на скаргу Андрейка було накладено дисциплінарне стягнення у виді догани за незалежне виконання посадових обов'язків, які призвели до порушення прав пацієнта. Рішення Кобилянського районного суду Полтавської області 14 квітня 2022 року справа 532/3414/22 позову головного лікаря комунального некомерційного підприємства Кобилянський центр ПМСД Коловієць Любова Ганасівна до Кобилянської міської ради Полтавського району Полтавської області голови Кобилянської міської ради Кобильця Олександра Олександровича про визнання протиправним розпорядження про застосування дисциплінарного стягнення задоволено. Розпорядження міського голови Кобилянської міської ради від 10.01.2022 номер 1 про оголошення догани головному лікарю комунального некомерційного підприємства
Кобилянський центр первинної медико-санітарної допомоги, Кобилянської міської ради Коломієць Любові Афанасівни, да, неналежне виконання посадових обов'язків, передбачених контрактом і статутом, що призвело до порушення прав пацієнта, визнано протиправними та скасовано його дії. Крім того, Ковталець Олександр Олександрович, перебуваючи на посаді міського голови, незаконно звільнив начальника відділу земельних відносин, екології та комунальної власності апарату виконавчого комітету Кобилянської міської ради Миркала Володимира Борисовича. Віталія Борисовича, що підтверджується рішенням Полтавського окружного адміністративного суду по справі номер 440/1157/22, яким поновлено на посаді Миркала Віталія Борисовича, та зобов'язано Кобилянську міську раду виплатити на користь останнього середній заробіток на час вимушеного прогулу в розмірі 180 286 гривень 11 копійок. Отже, Кобилянський Олександр Олександрович, перебуваючи на посаді міського голови, яка наділяє його рядчими повноваженнями, систематично допускає порушення законів України та прав громадян. На сьогодні також залишається проблемним питання вивезення твердих побутових відходів на території Кобилянської міської ради, що провокує екологічну катастрофу на території громади. На жаль, дана проблема міським головою не вирішується з часу його перебування на посаді міського голови Кобилянської міської ради сьомого скликання. Натомість Кобилянським Олександром Олександровичем приймаються неправомірні рішення, які суперечать законам. Як результат, маємо низку кримінальних проваджень. Відповідно до пунктів 7 пункт Б частини 1 статті 33 Закону України про місцеве самоврядування в Україні до делегованих повноважень виконавчого комітету віднесено питання про визначення території та розміщення відходів відповідно до законодавства. Тобто місце для розміщення відходів визнає Кобилянська міська рада. Пунктом 11 рішення сесії Кобилянської міської ради номер 3 від 6.09.2019 року про внесення змін до рішення позачергової сесії від 16.08.2019 року номер 7 про заходи щодо ліквідації стихійного звалища по вулиці Покровській було зобов'язано директора Кобилянського комунального підприємства «Водоканал ПОС» Юрка Володимира Володимировича 9-2019 року здійснювати розміщення твердих побутових відходів на земельній ділянці, розташованій на відстані 2,2 км від міста Кобиляка на території сміттєзвалища, яке утворено у 60-ті роки 20-го століття. Рішення Полтавського окружного адміністративного суду від 30 квітня 2021 року справа номер 440/65/64/20 за надійним позовом керівника Кобилянської місцевої прокуратури Полтавської області в інтересах держави особі Полтавського обласного управління лісового та мисливського господарства державного підприємства Кременчуцьке лісове господарство визнано противоправним та скасовано пункт 11 рішення сесії Кобилянської міської ради номер 3 від 6.09.2019 року про внесення змін до рішення позачергової сесії від 16.08.2019 року номер 7 про заходи щодо ліквідації стихійного звалища по вулиці Покровській. Постановою 2 апеляційного адміністративного суду 10 листопада 2021 року справа номер 440/65/64/20 рішення Полтавського окружного адміністративного суду від 30.04.2021 року по справі номер 440/65/64/20 залишено без змін. Таким чином, в судовому порядку визнано незаконним рішенням Кобилянської міської ради щодо розміщення технічних відходів на земельній ділянці, розташованій на відстані 2,2 км від міста Кобиляки на території сміттєзвалища, яке утворено у 60-х роках 20-го століття, оскільки дана земельна ділянка перебуває в користуванні ДП Кременчуцьке лісове господарство та віднесено лісового фонду. Як наслідок відносно директора ККП «Водоканал Плюс» Юрка ВВ триває судовий розгляд кримінальної справи, в якій має процесуальний статус обвинуваченої особи. Однією з підстав обвинувачення Юрко Володимира Володимировича слугувало саме незаконне розміщення ККП «Водоканал Плюс» твердих побутових відходів на земельній ділянці, яка віднесена до лісового фонду ДП Кременчуцьке лісове господарство. Натомість міський голова Кобилянський Олександр Олександрович, усвідомлюючи та знаючи про незаконність рішення про розміщення твердих побутових відходів на земельній ділянці лісового фонду, ініціював розгляд спірного питання на засіданні Ради оборони та доповідаючи у присутності начальника ВП номер 2 Полтавського ГУПТМ в Полтавській області Кузьменка, оголосивши про необхідність продовження розміщення твердих побутових відходів на земельній ділянці, розташованій на 22 км від міста Кобиляки на території сміттєзвалища, яке утворено в 60-х роки 20-го століття. За результатом чого прийнято рішення Ради оборони від 24.02.2022 року, отже, Кобилянський міський голова Кобилянський Олександр Олександрович, не чуючи
не нормами права, сприяє незаконному розміщенню твердих побутових відходів комунальним підприємством водоканал «Плюс». Кобилянський міський голова Кобилянський Олександр Насавич не виконує свого обов'язку і перед територіальною громадою в повній мірі. Адже статтю 42 закону України про місцеве самоврядування в Україні передбачено, що міський голова не рідше одного разу на рік звітує про свою роботу перед територіальною громадою на відкритій зустрічі з громадянами. А на сьогодні Кобилянський міським головою жодного разу не було проведено звітування на відкритій зустрічі. Приписи закону України про місцеве самоврядування в Україні встановлюють обов'язок для міської ради проводити засідання сесії із земельних питань не рідше одного разу на місяць. Саме міському голові надано першочергове право скликання сесії, та на сьогодні ця норма ним вже порушується, що порушує термін розгляду заяв перелічених громадян із земельних питань. Також на сьогодні складається ситуація, що навіть чергові сесії не проводяться понад 4 місяці. Незрозумілих для депутатів причин. Питання, які вносять на розгляд міський голова, ним вже і блокується шляхом ненадання депутатам документів, які б дали змогу їх вивчити питання для обізнаного голосування за нього. Як приклад, міським головою було винесено питання про затвердження акту на гуманітарну допомогу та списання паливно-мастильних матеріалів, та на усні звернення депутатів жодних документів про використання палива не було надано. Подачено всі необхідні документи для вивчення депутатами спільних питань використання палива, яке було придбане на потреби територіальної оборони, були вилучені під час процесуальної дії обшуку, оскільки по факту можливої нестачі палива існує кримінальне провадження, про яке депутатам ніхто не повідомляв, а голосувати вони повинні були. Але все ж під час дії рішення суду про відсторонення Кобилянського міського голови Копильця Олександра Олександровича депутатам на чолі із секретарем ради так і вдалося скликати та провести законну сесію, і навіть не одну, для вирішення нагальних питань громади. Таким чином, депутатський корпус готовий та має змогу працювати, однак не за умови блокування їх роботи міським головою Копильцем Олександром Олександровичем. Аналогічна ситуація є і щодо проведення засідань виконавчого комітету. Деякі члени виконавчого комітету протягом цього періоду взагалі не повідомлялися про його проведення. Не були обізнані про питання, які там взагалі вирішуються. Так, всупереч положення виконавчого комітету Кобилянської міської ради, міським головою не дотримано терміни скликання засідань виконавчого комітету. Міським головою не забезпечено відповідно до вимог закону України про доступ до публічної інформації та регламенту оприлюднення на офіційному сайті міської ради або будь-яким іншим способом погоджений міським головою порядок денний засідання виконкому разом із проектами рішень. Також міський голова Копилець Олександр Назарович порушує гласність та публічність діяльність органів місцевого самоврядування. Адже ні проекти, ні самі рішення виконавчого комітету на сесії ради не публікуються на офіційному сайті в повному обсязі, що підтверджується вивченням сайту ради. Відповідно до статті 15 закону України про доступ до публічної інформації, проекти нормативно-правових актів, рішення органів місцевого самоврядування, розроблені відповідними розпорядниками, оприлюднюються ними не пізніше як за 10 робочих днів до дати їх розгляду. З метою прийняття. Крім того, Кобилянський міський голова Кобилець Олександр Олександрович після закінчення дії рішення суду про відсторонення зупинив дію рішень сесії, які були проголосовані на 19-й позачерговій сесії Кобилянської міської ради 8-го скликання. Дану сесію було проведено виконуючим обов'язком міського голови Жуковим Володимиром Володимировичем. Кобилець Олександр Олександрович присутній не був, тому право на зупинення даних рішень наділений лише Жуков Володимир Володимирович. Відповідно до загальних положень Закон України про місцеве самоврядування в Україні. Та навіть всупереч тому, що рішення номер 2 цієї сесії 21 липня 2024 року про дострокове припинення депутатських повноважень депутата Кобилянської міської ради 8-го скликання Гординської Тамари Васильівни було підписано та оприлюднено на офіційному сайті Кобилянської територіальної громади у день проведення сесії. Купальцем Олександровичем було також його зупинено. Крім того, опубліковане рішення щодо припинення повноважень депутата Гординської Тамари Васильівни взагалі зникло з сайту Кобилянської міської ради, що підтверджується шкіршнотами сайту. На підставі даного факту депутати були змушені звернутися до правоохоронних органів відповідно до частини 6 статті 4 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. При здійсненні наданих повноважень міський голова є підзвітним, підконтрольним і відповідальним перед територіальною громадою, відповідальним перед міською радою. Отже, внаслідок порушення Кобилянським міським головою Кобилянцем Олександром Олександровичем Конституція України
законів України на порушення прав громадян. Депутатський корпус вважає, що має законні та обґрунтовані підстави для використання дискреційних повноважень в частині прийняття рішення про дострокове припинення повноважень міського голови КПЧ Олександра Олександровича. Виходячи з вище зазначеного, на підставі частини 3 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідно до вимог пункту 10, 16 частини 1 статті 26, частини 3 статті 59 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пункту 12.5 Регламенту Кобиляцької міської ради 8 скликання, враховуючи частину 10 статті 9 Закону України про правовий режим воєнного стану, таємне голосування Кобиляцької міської ради. Вирішила висловити недовіру Кобиляцького міського голови Кобиляцького Олександра Олександровича та достроково припинити повноваження Кобиляцького міського голови Кобиляцького Олександра Олександровича в порядку частини 3 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Проект рішення. Кого, які будуть пропозиції? Ставимо на голосування? По питанню про дострокове припинення повноважень Кобиляцького міського голови Кобиляцького Олександра Олександровича. Відповідно до частини 3 статті 79 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, повноваження міського голови можуть бути припинені достроково за рішенням відповідної ради, прийнятим шляхом таємного голосування, не менше як 2/3 голосів депутатів від загального складу ради. Відповідно до пункту 11.5 порядок прийняття рішень і проведення голосування статті 11.3 Регламенту Кобиляцької міської ради 8 скликання, для підрахунку голосів під час голосування рішенням ради створюється лічильна комісія у складі не менше 3 депутатів, яка обирається відкритим голосуванням. Пропоную утворити лічильну комісію Кобиляцької міської ради з організації таємного голосування по питанню про дострокове припинення повноважень Кобиляцького міського голови Кобиляцького Олександра Олександровича в такому складі. Кіптілий Василь Анатолійович, Ященко Марина Ігорівна, Крайнюк Наталія Володимирівна. Заперечень немає? Доручити лічильній комісії проведення процедури таємного голосування по питанню порядку денного другого пленарного засідання 23-ї позачергової сесії Кобиляцької міської ради 8-го скликання про дострокове припинення повноважень Кобиляцького міського голови Кобильцю Олександра Олександровича. Заперечень немає? Хто надав пропозицію, прошу голосувати.